От знову я на лісовій пасіці і мій невеличкий проєкт. Отаке. Оця колода та дубова. Багато чого не знімав. Ой, вирішив установити отак горизонтально, чуть-чуть під углом. Отак, якщо дивитися, десь ота. Накривши фериною, так як я завжди роблю. Вона ще трошки недороблена на рівні обличчя. Щоб було зручно. Що в мене все в процесі. Отаке. Отак стоїть на кілках дубових. Трошки закопав. Трошки там прибив. Так я і в лісі роблю. Тільки трошки вище. От на точку буде така краса. Хочу кілька тут колод поставити. Багато бджіл у мене немає в рамкових. Там щось трошки літають. Половина пустує. От таке. Така, короче, історія. Тут буде він мене стояти, цей постамент. Біля такого дубочка. Дубочок почав розцвітати. Тут такий буде вулик. Хочу кілька колод поставити для красоти. Де видно. От так. Ну. Побачимо. Зніму відео, як закінчу. Може хто буде критикувати, може ще що-небудь. Ну я так бачу. Отак. Отак воно повинно бути.